12 в Україні. На інтері час новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Українські позиції на Маріупольському напрямку потрапили сьогодні під потужний обстріл. Ніхто з бійців не постраждав, повідомили у штабі. Близько 7 ранку окупанти вдарили по водяному та широкиному зграду, артилерії та мінометів. У такий спосіб, кажуть у штабі, окупанти хочуть зірвати процес відведення озброєння. Загалом за добу 60 ворожих обстрілів, 14 уже сьогодні. Напередодні було поранено одного військовослужбовця. Німеччина надасть 4,5 мільйони євро внутрішнім переселенцям Харківщини. Це фінансова допомога у рамках співпраці з програмою Червоного Хреста. Насамперед, гроші підуть на потреби інвалідів, людей похилого віку та багатодітних родин. Таких в області понад 5 тисяч. Допомога буде надходити частинами до середини 2019 року. В Amnesty International констатують погіршення ситуації з правами людини в Україні через війну на Донбасі та анексію Криму. Про це йдеться у звіті правозахисної організації на офіційному сайті. Документ, зокрема, зазначає, що на сході України постійно порушуються норми міжнародного права. Йдеться про такі військові злочини, як катування полонених. Погіршилася і ситуація зі свободою слова. Зафіксовані випадки утисків прав журналістів, як на окупованій, так і на підконтрольній українському уряду території. За приклад, взяли погрози міністра внутрішніх справ України про закриття телеканалу «Інтер». Крім того, у звіті зазначається, що збільшилася кількість нападів на працівників ЗМІ, а розслідування гучних справ щодо вбивств журналістів не дали жодних результатів. Сполучені Штати підтвердили спільну з Європейським Союзом позицію про збереження санкцій щодо Росії і засудили рішення Кремля визнавати документи незаконно видані на окупованій території Донбасу. Ця ініціатива Путіна, заявила постійний представник США в ООН Нікі Гейлі, заважатиме не лише встановити мир у цьому регіоні, але й дестабілізує всю ситуацію на європейському континенті. Про це йшлося під час дебатів з питань конфліктів у Європі, їх ініціювала Україна, яка цього місяця головує в Раді безпеки. У центрі Києва проходить марш націоналістичних сил. Кілька тисяч мітингарів пройшли колоною по вулиці Інститутській і влаштували мітинг під стінами Верховної Ради. Вимагають припинити торгівлю з окупованими територіями, а також запобігти спробам прийняти закон про особливий статус Донбасу. За словами організаторів маршу, свої вимоги до парламенту, уряду та президента вони виклали в ультиматумі. У ці хвилини акція на Грушевського триває без жодних інцидентів. Порядок там забезпечують 6 тисяч правоохоронців. В Україні діяли кілька організацій під керівництвом ФСБ. З такою інформацією напередодні вийшли на прес-конференцію Генпрокуратура та СБУ. За даними слідства, російська агентура причетна до нещодавніх сутичок у столиці під час вшанування полеглих героїв Майдану. Також силовики стверджують, що серед запроданців були помічники депутатів і чиновники різних рівнів. В СБУ стверджують, про провокації, заплановані російськими спецслужбами, на траурні дні знали і до них готувалися. На підтвердження своїх слів голова СБУ оприлюднив перехоплені телефонні розмови так званого офіційного представника МЗС ДНР Костянтина Долгова зі співробітником російських спецслужб Олександром Чуріндіним. З розмови зрозуміло, що ФСБшник дає розпорядження, як потрібно проводити мітинги в Києві. Подчеркиваю, революция достоинства продолжается. Этот пузырь надо раздувать, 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 раздувать там и так далее. Даже если где-то они постояли там у какого-то дома, да, у здания, надо говорить о том, что они уже там, в этом доме там и так далее, уже выдвигают требования. Зараз антиукраїнською діяльністю займаються кілька організацій. Розташовані вони в Дніпропетровську, Запоріжжі, Одесі, Харкові. Контролюють їх російські спецслужби. Вони просуваються відразу за кількома напрямами на рівні окремих регіонів. Через в тому числі прикро, але народних обранців різних рівнів. Механізм дії – це форуми, круглі столи, конгреси з наступними зверненнями до Верховної Ради України, Президента України. Тобто потім створюють вони ілюзію масової підтримки. Ілюзію масової підтримки російські пропагандисти створювали за допомогою чиновників і нардепів. За послуги платили щедро. Один візит на такий захід міг коштувати понад півмільйона гривень. Фінансування Росії в політичної активності в Україні, каже Юрій Луценко, почали ще у 2015-му. Одна з цілей – прихована федералізація.
Всі ці круглі столи, проплачені з Москви, які закликають до федеральної України, до вільних економічних зон, до знищення вертикальних структур управління, направлені саме на цю мету – показати, що Україна не дієздатна. Працювали в Україні кілька груп, каже Грицак. Очолювали їх в основному помічники депутатів. Другу групу очолював Будяк А.В., керівник громадського об'єднання «Донбаське землянство» міста Києва, який безпосередньо контактував із спецслужбами Російської Федерації. До складу групи входили Ярова, голова секретаріату депутатського об'єднання з реформування податкового, митного та земельного законодавства України, Житомирський, помічник консультант депутатів Верховної Ради кількох, Меніович, помічник консультант теж депутатів. Підозрюють у змові з представниками Росії і нардепа Андрія Артеменка. Його звинувачують у сприянні особам, які вели підривну діяльність проти України, і закликах до передачі анексованого Криму в довгострокову оренду. Проти депутата ГПУ відкрили кримінальне впровадження, і тепер його чекають на допит. В разі, якщо депутат не явиться, ми підготуємо необхідні матеріали для розгляду Верховної Ради України про дачу дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності. Стаття «Державна зрада». Якщо він з'явиться і надасть покази, це ще не означає, що ми не внесемо подання. Раніше американське видання «Нью-Йорк Таймс» повідомило, парламентарій передає екс-раднику президента США Дональда Трампа Майку Фліну якийсь план, який, зокрема, мав на увазі і скасування санкцій проти Росії. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Валентин Беліч. Новини, телеканал «Інтер». В Одесі правоохоронці вилучили у військовослужбовця зброю, яку той хотів використати на Майдані. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Контрактник ВМС замовив для так званої Одеської Народної Республіки із зони АТО 12 автоматів та гвинтівку. Проте не знав, що перебуває під контролем розвідників. На допиті в СБУ повідомив, що мав привезти весь арсенал до Києва. Злочинця затримано. У Хмельницькому затримали групу шахраїв. П'ятеро ромів із Волині виманювали в людей гроші під приводом зняття порчі. Такі оборудки сягали мільйонів гривень. Здебільшого жертвами ставали школярі та жінки. За словами поліцейських, одна з потерпілих віддала понад 40 тисяч євро. А ось у цій сім'ї донька, щоб урятувати батьків від придуманого лиха, винесла з дому майже 400 тисяч гривень, золоті прикраси і навіть домашнього собаку. Вийти на слід злочинного угруповання допомогли свідки, які сфотографували автомобіль гастролерів. Наша дочка попала під влияння циган, з дому винесла бусинку і винесла гроші. Золото, деньги. Золото, гроші, все винесла. Осталися ми на бабах. Вона йшла з училища додому, і її зустріла циганка. І сказала, що маму, там, папу, щось. Порча, так? Так. Да. Ну, дитину можна поняти. Звісно, вона хотіла як краще. Вона каже, мам, я не зображала, що я роблю. Затримана група з ознаками організованості з Волинської області, які займалися шахрайствами, а саме зняття порчі. Сьогодні на території області їм доказано вже більше 20 епізодів. Вказані особи вже взяті під варті. Контрабандного тютюну на понад 2 мільйони гривень виявили прикордонники з митниками. На КПП «Порубне», що у Чернівецькій області, зупинили вантажівку, яка за документами їхала транзитом із Польщі до Болгарії. Везли заморожене м'ясо, та під час більш детального огляду правоохоронці виявили між палетами 244 ящики з цигарками. Це 122 тисячі пачок. Контрабанду та автомобіль конфіскували. Посадовця одеської філії «Укрзалізниці» спіймали на хабарі. Чоловік вимагав від представника підприємства 10,5 тисяч доларів. Натомість мав підписати дозвільну документацію на підключення додаткового трансформатора для постачання електроенергії на об'єкт. Зловмисника затримали під час передачі валюти. Півроку медики-добровольці просять про громадянство для своєї колеги, росіянки Ольги Симонової. Вона зібрала усі необхідні документи і отримала подання до президента від Міністерства охорони здоров'я. Проте на Банковій розглядати справу чомусь не квапляться, а дозвіл на тимчасове проживання Ольги в Україні спливає.
Деталі цієї справи дізнавалася Анна Демиденко. Бахмут, Луганське, Попасна. Ці населені пункти вона пройшла у складі першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова. Потім була волонтером у підрозділі «Північ», батальйоні «Золоті ворота» та полку «Дніпро-1». Сама з Челябінська. Ми бачилися з Олею у липні минулого року. Тоді вона хвилювалася, чи вдасться отримати довідку про несудимість в Росії і безперешкодно повернутися. Це їй вдалося. Як і заручитися підтримкою очільниці МОЗу і зібрати увесь пакет необхідних документів для отримання громадянства за спрощеною процедурою за видатні заслуги перед Україною. Та виявилося, найбільші труднощі були попереду, коли подання таки потрапило на Банкову. Ви думаєте, по цим документам хтось їх розглядав? Розглядав клерк на рівні департамента з питань громадянства. Тобто звернення міністра до президента, відповідь дає клерк і говорить, там не відповідає формі 21. Причому без пояснення. 15 лютого Уляна Супрун підписала подання до президента повторно. Ольга Сімонова пройшла перевірку СБУ, Інтерполу, Держприкордонслужби та Державної міграційної служби. Окрім цього, Сімонову підтримала й уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. На офіційному сайті з'явилося відкрите звернення до президента, його адміністрації та комісії з питань громадянства. Сімонова не може більше користуватися захистом держави свого громадянства і повернутися до неї, адже це загрожуватиме їй переслідуваннями в Російській Федерації, включаючи незаконне притягнення до кримінальної відповідальності. Зараз Ольга Сімонова підписала контракт зі Збройними силами України і служить в зоні АТО. Каже, складно зрозуміти, чому, якщо вона поставила своє життя на карту заради нашої держави, влада не може захистити її хоча б формально. Нарушений міграційного законодавства у мене немає, і документи на все в порядку, нет нарушений законів ні в Україні, ні в Росії. І тому це тільки політична воля одного чоловіка. Я не знаю, що на сьогодні може заважати, окрім злого умисла чи якихось таємних мінських чи не мінських домовностей, що ми чужих до себе не забираємо. Хоча з комуністами виходить дуже швидко. Жодних гарантій, що дозвіл на тимчасове проживання в Україні цього року продовжать, уже втретє немає, кажуть її побратими. Як немає і ніяких гарантій, що Україна не видасть Ольгу Росії, якщо та оголосить її у розшук. Анна Демиденко, новини, телеканал «Інтер». На Черкащині придумали, як мотивувати молодих сільських медиків на два села – Білозір'я та Ірдиня. Це майже 10 тисяч жителів. Лікарня є, але персоналу не вистачає катастрофічно. Станіслав Кухарчук розкаже, як переконують фахівців залишатися в селі. Ну, важкувато, ну, справилися ж, так? Медсестра Любов Тараненко втомлено розставляє медичні картки на поличку. Сьогодні у них з сімейним лікарем тяжкий ранок. Прийняли 30 пацієнтів. По обіді прийматимуть дітей. Штатний педіатр на виїзді. Він виходить на щеплення, по школах, по садиках. Це дуже ж все воно відлучаються вони, а на прийом виходить нагрузка більша, бо всі ж тоді сюди на прийом. Ця маленька лікарня первинної медицини після об'єднання громади Білозір'я і Ірдиня обслуговує понад 9 тисяч людей. Навантаження на медиків шалене. Фахівців катастрофічно не вистачає. Особливо лікарів сімейної медицини. За штатним розкладом їх має бути 9, а фактично лише 6, 4 з яких пенсіонери. Ночі кашляєш. Уродженка Харківщини Ірина Лужко приїхала у Білозір'я півроку тому за бюджетним розподілом. Молодому лікарю сімейної медицини треба відпрацювати у сільській лікарні щонайменше 3 роки. Дівчина зізнається, думала, що потрапить у пекло, але тепер планує залишитись. Громада запропонувала безплатне житло і гідну зарплату. Багатьом однокурсникам, каже, пощастило менше. Винуждені самостійно шукати собі жилье, і зарплати не особо високі, хоча і обіцяють всім піднімати мінімальну. Тим не менше, по факту не у всіх це відбувається. І бували, і розподіляли, що просто жити в лікарнях. Новеньку відомчу квартиру Ірина отримує ось тут. Це колишнє приміщення старої школи. Зараз воно більше нагадує фешенебельний будинок. 4 квартири з окремими санвузлами, кухнями і великими кімнатами. Будівлю реконструювали за рахунок бюджету розвитку об'єднаної сільської громади, щоб заохотити молодих лікарів. Скоро придбають і завезуть сюди меблі.
Щось сюди придумати, можна куточок розмістити тут, телевізор. Телевізор ще поки громада? Ні, телевізор поки що громада кошти не виділяє на це. А ще сільського бюджету у Білозір'ї планують підвищити молодим лікарям зарплату до 9 тисяч гривень. Потім громада візьметься і за оснащення лікарні. Ми написали декілька проєктів і подаємо в різні напрямки, в різні фонди, щоб оснастити робоче місце по табелі оснащення, що повинен мати сімейний лікар. Щоб приїхали гарні люди, гарні фахівці. Бажання працювати у Білозір'ї вже виявилось десяток молодих лікарів. У сільраді кажуть, прийняти всіх не зможуть, тож будуть проводити конкурс. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Міністерство науки і освіти пропонує об'єднати обов'язкові фізику, хімію, біологію в один предмет і додати до нього ще астрономію, екологію та географію. Назвати планують «Людина і природа». Зі списку обов'язкових при цьому хочуть вивести точні науки. Нововведення застосують лише для старшої школи, а поки що зміни запропонували на обговорення громадськості. Плюси і мінуси інтегрованих дисциплін вивчали мої колеги. Українській старшій школі час стати профільною. У Міністерстві освіти пропонують розвантажити учнів і дати їм вибір, у кого до чого душа лежить – до точних наук чи до гуманітарних. Низку предметів планують об'єднати в групи, наприклад, алгебру і геометрію – у математику, а фізику, хімію, біологію та географію – в людину і природа. Пора подолати, про це говорять всі, у ту багатопредметність. Нікого не надихає 22 обов'язкових предмети у так званому універсальному профілі. Ми обов'язкових предметів зробили 9. Наприклад, якщо ви йдете в гуманітарний профіль чи мистецький профіль, тоді вам треба знати про природу, треба знати, ми це не кажемо, але мати уявлення – це більше буде такий філософський курс. Ми даємо певний конструктор і ми даємо право вибору дітям чи батькам. В школах новації Міносвіти сприйняли скептично. У нас є такий інтегрований курс, як природозаства. От ми зараз з дітьми вивчаємо, де ми вивчаємо трошечки ази з усіх предметів. Із біології, географії, астрономії. Щоб якісь трішки більше знання глибші мати, то я вважаю, що має бути окремо предмет. Діти не будуть знати навіть того, що вони мали би знати мінімально. Об'єднання трьох предметів в один може призвести до скорочення вчителів, побоюються експерти. Очевидно, що перше, що нас думка згадає, це є звільнення цих викладачів. Тобто це очевидно. Якщо раніше укладали 4-5 людей, то зараз, якщо буде один. Але в Міністерстві освіти налаштовані оптимістично і розраховують на учнів, які оберуть для поглибленого вивчення і фізику, і хімію. Ми заклали субвенцію 300 мільйонів гривень на придбання кабінетів для математично-природничого навчання, для цих кабінетів, щоб стимулювати вивчення цих предметів. Я думаю, що пропорція буде 40 на 60 або там 50 на 50 в якійсь мірі, але це знову воно покаже. І тому, скажімо, загальний час, який буде, він десь буде більш-менш збалансований. Звичайно, в залежності від школи, однієї і другої, але тоді вчителі зможуть переходити в інші школи. Ще одне питання – кваліфіковані кадри. Де знайти учителів для інтегрованих предметів і за якими підручниками вчити старшокласників? Що ми будемо робити підручники? Ви просто написати підручники чи просто склеїти алгебру і геометрію? Це також є питання, чи через сторінку це дати. От подивіться просто підручник алгебри і геометрії, ми повинні розуміти, там об'єкти різні. Ініціатива поки що обговорюється, навчальні плани тільки складають, заспокоюють у міністерстві. Оголошено конкурс проєктів, програм і підручників. Їх планують підготувати вже до літа. Тим часом в Національній академії наук, до якої звернулись за порадою чиновники, учені фізики стурбовані не на жарт. Головна загроза, кажуть, це відмова молоді від вивчення точних наук, а значить відсутність кваліфікованих кадрів і удар по економіці. Виявляється потім, що ці люди, гуманітарії, стають керівниками держави, стають парламентарями, стають володарями думок. І вони не знають, як все це працює. Що це означає? Це означає, що державою керують люди, які не розуміють, чим вони керують. Перш ніж запускати ці речі на національному рівні, ми повинні зрозуміти, чи не запускаємо ми інтелектуальне роззброєння нації. Поки що запитань більше, ніж відповідей. Перейти ж на нову програму навчання міністерство планує вже в наступному навчальному році. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Василь Міняйло. Новини, телеканал Інтер. І продовжимо тему «Людина і природа». На річках Західної України очікують суттєвого підвищення рівня води. За даними гідрометцентру, через відлигу і різке танення снігу сьогодні та завтра на річках Сян, Дністер, Тиса, Боржава та Західний Буг вода може піднятися на 1,5 метри.
Надзвичайники попереджають про льодохід та утворення крижаних заторів. Далі повідомлення з-за кордону. Сполучені Штати тимчасово припинили військову допомогу сирійським повстанцям. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на представників сил опозиції у Сирії. За їхніми словами, це рішення Центрального розвідувального управління США, хоча офіційних коментарів ще ніхто не надавав. Повстанці припускають, що згортання допомоги, яка охоплювала фінансування, навчання і постачання зброї, пов'язане зі зміною президента США. Парламент Румунії скасував поправки до кримінального кодексу, які спричинили масові протести в країні. Депутати підтримали рішення уряду, який раніше під тиском багатотисячних маніфестацій відмовився від намірів амністувати чиновників-корупціонерів. Ситуація в Румунії загострилася на початку лютого. Люди вийшли на протести по всій країні. Негода лютує в американській Каліфорнії. Через сильний шторм у місті Сан-Хосе річка Койот-Крік вийшла з берегів і затопила кілька районів. Багато будинків зруйновані, є проблеми з електропостачанням. Влада оголосила про екстрену евакуацію. Людей довелося знімати з дахів будинків та навіть з дерев. У Римі транспортний колапс. Через протести таксистів у центрі італійської столиці порушений рух громадського транспорту, а викликати авто – справжня проблема. До протесту столичних колег долучилися перевізники з інших міст Італії. Чим же вони невдоволені, дізнайтеся у нашому сюжеті. Шостий день протестів в Італії минув гаряче. Між поліцією та таксистами спалахнули сутички. Є кілька поранених та затриманих, точна кількість яких невідома. Протестувальники з пересердя намагалися відлупцювати полісменів та кидали в них піротехніку. Таксисти обурені намірами законодавців затвердити поправки до законів, які спростять умови перевезення. Себто Україні можуть зрівнятися умови оплати та податкування для таксистів, які утридорога купували ліцензію, та тих, які працюють без ліцензії, але через великі компанії та популярні нині служби на кшталт Убера. У палаццо Монтечіторіо якраз розглядали відповідну поправку, тому зібралися протестувальники навпроти нього. Вони хочуть забрати робочі місця, де ми працювали упродовж 35 років, і віддати їх транснаціональним корпораціям. Як я буду годувати свою дитину? Я платив податки 33 роки, а тепер змушений непокоїтися, чи матиму я взагалі пенсію. Питання відклали, як таке, що потребує додаткового розгляду. Тим часом водії згортати акції протесту не планують. До діалогу з владою готові. Свої вимоги формулюють чітко. Ми хочемо, щоб усі мали можливість працювати, і таксисти, і оператори авто на прокат. Але потрібно встановити правила. Хто працює за межами Рима, має там лишитися. Хіба що вони можуть привезти своїх клієнтів у місто, але після того повернутися назад. Звідси приїхали. От і все. А поки що у вічному місті тривають перебої з транспортом, через які у першу чергу потерпають туристи. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. В Австралії офіціантка врятувала відвідувачів ресторану від величезної ящерки. Здоровенний варан забрів до зали і кружляв поміж столиками у пошуках виходу. 25-річна студентка із Франції сміливо схопила непроханого гостя за хвоста і витягла на вулицю під аплодисменти відвідувачів. Дівчина, казала, не злякалася, бо чомусь вирішила, що то собака. Та й боїться вона лише павуків. І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск буде в ефірі о 17 годині 40 хвилин. Надалого дня.